Я завантажив до терабайта хома свій телеграм. Їбу свої гроші, не юзаю гумки для когось харам. Пацюк мені каже, що мене топка, а я все зробив сам. Мої гроші так люблять мене, якщо вкрадеш їм, тобі пізда. Я не відчуваю фрешменів, я тут один. Щоб записати мені є підай 3 години. Я залітаю до своїх тіпів, ми, сука, єдині. Нам не зможе перешкодити жодна блядина. Це може бути мій останній трек, тому що не їбашуся ліном. Я їбу цих реперків, мені не потрібно вазеліну. Вони плачуть мені в дієм, хочуть, щоб я знизив ціну. Вони плачуть мені в дієм, хочуть, щоб я знизив ціну. Мене так паяє, я забув, яка година. Я роблю своє музло, для мене то є сила. Ця діва мені пише, вона хоче мого сина. Мій юті молодший не хоче факатись, він хоче ліна. Мала так хоче бути поруч, для неї я батько. Вона чекає мої відповіді, бля, як хатіко. Разом з дівчиною я себе поводжу, бля, як матрос. Я зняв купу відео з нею, відправив до себе в телегу для тих, хто не малорос. Я завантажив до терабайта хома свій телеграм. Їбу свої гроші, не юзаю гумки для когось харам. Пацюк мені каже, що мене топка, а я все зробив сам. Мої гроші так люблять мене, якщо вкрадеш їх, тобі пізда. Я не відчуваю фрешменів, я